Вітаю вас, це відкрита студія на телеканалі СК1. Мене звати Ірина Степаненко. Сьогодні поговоримо про підготовку до Світлого Христового Воскресіння. Християни східного обряду 2 травня відзначатимуть свято і свят, торжество і торжеств. Що ж ми святкуємо? У чому головна суть цього свята? І часто ми свою підготовку зводимо до суєтних закупок і нових рецептів пасок і фарбування яєць. Насправді ж суть набагато глибша. Про це сьогодні. Що гріх класти до великодного кошика, а що варто покласти? І головне питання організаційне, як будемо відзначати карантинний Великдень цього року. Про це розпитаємо у наших гостей. Сьогодні в студії владика Володимир, архієпископ Житомирський і Поліський, Православної церкви України. Слава Богу, владико. Навіки Богу слава. З нами в студії отець Сергій Гриценюк, протоієрей, архієрейський намісник Свято-Христово-Здвиженського кафедрального собору Української православної церкви. Слава Богу, отче. І з нами отець Остап Дудак, адміністратор парафії Вознесіння Господнього, сотрудник парафії Святого Василія Великого Української греко-католицької церкви. Слава Богу вам. Слава навіки. Ну що ж, почнемо з головного питання. Головне питання, звичайно, це суть свята, але ми починаємо з дати, ми прив'язані до календаря. Великдень – це свято, яке кожного року відзначається в різні дати. Цього року християни східного і західного обряду відзначають Великдень із різницею майже у місяць. Дуже коротко нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, від чого залежить дата, чому цього року така велика різниця у святкуванні Великодня. Хто з вас готовий? Отче Володимире, владико, скажіть, будь ласка, дуже коротко нагадайте нашим глядачам, чому така велика різниця цього року і від чого залежить дата? Все залежить тільки від того, що іменно свого часу, з перших віків християнства, але було вже закладено саме про правила апостольські, де наголошується на тому, що ми повинні відзначати саме по місячному календарю. І тому відраховується, значить, цей час від повноденна. І так виходить, як католики пішли по григоріанському календарю, і з того часу почалися в нас такі бути великі різниці. Ми і надалі йдемо по юліанському календарю, ось тому і ми далі дотримуємося ще тих канонічних правил, на яких наголошуються нам святі отці, щоб відзначати іменно цю дату, саме відлік від лунного календаря. Світле Христове Воскресіння – свято і свят, торжество і торжеств. Чому саме Пасха вважається в церковному календарі головним, ключовим святом? Отче Сергію. Ну, перш за все, подія Воскресіння Христового – це основа нашої віри. Апостол Павло говорить нам про те, що якби Господь не воскрес, то і віра наша була б марною. Саме слово Пасха, воно сягає ще Старого Завіту, коли в цей день згадується подія, як Господь визволив через пророка Моїсея євреїв із єгипетського рабства. І ось, коли ми відкриємо книгу «Ісход», там знаходимо історію, коли Бог звертається до пророка Моїсея і Аарона з вказівкою, щоб євреї закололи непорочного агнця, ягнятко, і кров'ю цього ягнятка помазали, ну, такі були косяки дверей будинку. І коли ангел смерті проходив, то ті будинки, які були помічені цією кров'ю, він їх минав, а заходив в будинки єгипетські, де вражав смертю переньців. І коли євреї вже прийшли в обітовану землю, то вони святкували цей день як перемога над смертю, перемога, що, розумієте, єврейські первенці, вони залишилися таким чином живі, а єгипетські, вони, на превеликий жаль, ну, пережили цю смерть. В Новому Завіті Господь наш Ісус Христос, який був розіп'ятий на хресті своєю пречистою кров'ю, Він визволив вірних від вічної смерті, духовної. Тому свято Пасхи Господньої називається свято і свят, торжество і торжеств, тому що це свято, перш за все, ну, правильніше буде сказати, це твердість, да, нашої віри,
це надія і світло, да, от нашої і надії, і можна сказати навіть ну, радість нашої любові. Хочу Остапа доповнюти, я хочу, щоб відповідь на це питання прозвучала від кожного з присутніх, тому що за вами стоять тисячі вірян, людей, які довіряють вас, які чують вас. І, здається, відповіді на ці всі питання всі мали б знати, ми їх чули, але розуміємо чи доходимо до розуміння усвідомлення кожен свій час, кожна своя дорога до Бога і до розуміння суті свята так само. Тому у чому ж суть Великого дня? Воскресіння Христово. У чому суть цього головного ключового свята? Бачите, суть Великодня, про яке ми так багато чули, і так багато знаємо, і так його святкуємо, полягає в дуже простій істині, що Христос воскрес. Саме в ній полягає суть Великодня. Бо, як каже апостол, якщо би Христос не воскрес, то марна віра наша. Питання доволі цікаве, і відповідь на нього давати... Якщо би так поглиблено, я не думаю, щоб вистачило цієї передачі. Проте мусимо зрозуміти, чому Христос воскрес. Що саме було причиною цього. Бачите, коли Бог створив світ, і в Едемському саді Бог дозволив першим людям Адаму і Єві жити, бачимо цікавий момент. Вони були спокушені змієм. Бог наказав їм не їсти з плоду дерева. Але вони скуштували. Вони порушили Божу заповідь, вчинивши перший гріх. Бачите, що таке гріх? Гріх – то є свідоме і добровільне переступлення Божої волі. Отже, є Божа воля, а є і переступлення. Найцікавіше те, що людина має свобідну волю. Людина може сама вирішувати, піддаватися спокусі чи не піддаватися. На жаль, наші прародичі вирішили інакше. На жаль, вони піддалися. І з цього моменту саме гріх входить в світ. Саме гріх робить цей дисонанс між людиною і Богом. Саме гріх робить цей дисонанс між людиною і природою. І саме гріх вносить цю дисгармонію між людиною і людиною. І таким чином гріх війшов у світ. У світ через те, що людина послухалася цієї спокуси. Таким чином, все йшло аж так все йшло і все йде аж по цей день. Що сталося далі? Ми знаємо з Святого Письма, що кара за гріх є смерть. І добрий Бог посилає свого Сина, щоб він нас відкупив. Тільки Христос зміг відкупити кожного з нас, прийнявши тіло. І пройшовши цей весь шлях, який він пройшов, аж до своєї смерті на хресті і аж до воскресіння з мертвих. Бачите, коли ми подивимося на ікону Воскресіння Христового, на сході це є ікона з шести вад, ми бачимо цікавий момент, коли Христос сходить в ад, розбивши його ворота, і виводить звітом всіх людей, які до того часу там чекали, саме перших Адама і Єву. І саме Христос є той, через якого ми маємо доступ знову до неба. Саме Христос є той, який відкрив нам знову двері раю. Саме Христос є той, через якого ми зможемо знову і знову увійти в Царство Небесне. Суть Воскресіння полягає в тому, що Христос воскрес. І саме через це воскресіння ми всі є спасені. Дякую за вашу відповідь. Владика Володимир, дозвольте поставлю вам уточнююче дитяче питання. Воно справді часто звучить від дітей. Чому Бог, Творець, не пожалів свого Сина, єдинородного, якого прислав на землю? Чи могло врятуватися людство без такої великої жертви, без жертви Христа? Сказано самим Господом, я не прийшов зруйнувати, але доповнити. А це означає, що старий заповіт і новий заповіт – все і в єднанні. А в єднанні тому, що іменно це все було ще з пророчества. І багатьох. І того самого пророка Давида, і то Єзекілі, і Єремії, де якраз вони
вже пропагували про те, що буде воскресіння з мертвих. Вони пропагували про те, що прийде цей жданий Месія. І тут говорити про те, що це навпаки, це є самопожертва, яку сам Отець Небесний дає для того Сина свого, щоб якраз усіх нас спасти. А спасти – це означає, щоб ми були з Богом, ми поєдналися з Богом, і оцей побачили фаворське світло, тобто обожилися. І недаремно святі отці говорять і нам про те, що людина саме повинна так своє життя прожити в цьому світі, щоб, побачивши цей фаворське світло, стати Богом по благодаті. Ось тому і якраз і наша з вами мета, якраз у цьому житті, але дійти, як каже преподобний Іоанн Лісвичник нам по тій лісвиці, для того, щоб пізнати саму істину Бога. Дякую за роз'яснення. Наступне питання, воно організаційне і цікавить кожного, хто планує на Великдень освячувати святкові кошики. А головне питання, головне завдання віруючої людини, звичайно, відвідати службу, урочисту службу. У нас карантинний рік. Другий рік поспіль ми святкуємо Великдень в умовах карантину. І згадуючи минулу весну, ми розуміємо, що ситуація і статистика була на кілька порядків кращою, спокійнішою. За цей рік ми втратили в Україні 42 тисячі наших земляків, які не дожили до цієї Пасхи, коронавірус забрав. І зараз стоїть величезний виклик, як організувати службу так, аби не нашкодити людям. Яке рішення прийнято на рівні міської ради? Я знаю, що вас збирали, з вами радились, але як воно буде реалізовано? Якщо не значною, то певною мірою, звичайно, залежить від вас і від послуху людей, які прийдуть на Пасху до храмів. Тому прошу вас озвучити те рішення, як же ж будемо відзначати Великдень у храмах цього року. Чи будуть лише богослужіння онлайн, які, до слова, транслюватиме ІСК-1? Хто почне з вас, будь ласка, прошу отці. Отче Сергію, почніть. Живого спілкування із Богом не заміниш онлайн трансляцією. І тому ми ж теж маємо розуміти, що є люди, які проводять церковно-літургійне життя, які регулярно ходять до храму, да, і для яких, скажімо, подія Воскресіння Христового – це, ну, повторюся, найголовніша подія і дуже важлива в їхньому житті. І вони обов'язково будуть в храмі. Скажімо, якщо от минулий рік нікого не було в собою, були, на превеликий жаль, всі на вулиці, да, і, ну, не маленька кількість людей, але все ж таки приходили, тому що людське серце тягнеться до свого Творця, а Господь є джерело нашого життя, джерело нашої любові, джерело нашого миру. Ось, і тому, щоб прославити Христа, все ж таки, хоч на вулиці, але люди приходили. Цей рік хвалити Бога, закривати храмів ніхто не буде. Так, у нас була зустріч із головою обласної адміністрації, з секретарем міської ради. Вони озвучили рекомендації щодо богослужінь. І не тільки стосувалося богослужінь, але наперед забіжу і поминальних днів. Ось, з дотриманням всіх санітарно-епідеміологічних норм, з масках, дотримуючись дистанції, прославляти Христа буде. Ну, згадуючи минулу весну, ми пам'ятаємо рішення виконкому про те, що не пускати, геть не пускати на територію там собору людей. Ми пам'ятаємо це кільце з поліції. Було дуже-дуже напружено. Цього року ми вже отримали певний досвід з одного боку, а з іншого лишився виклик. Тому як ви доносите організаційні моменти до своїх прихожан? Чи чують вас люди? Серед них є ті, хто кажуть, що коронавірусу не існує, до сих пір ми це чуємо. Що я перехворів, мені не страшно. Як ви аргументуєте от дотримання правил? Тому що від слухняності людей залежить потім і результат, наслідки. Прошу вас, Сочі. Ми знаємо, що зараз перебуваємо в такій ситуації, що маємо всі бути одно. Маємо всі намагатися якнайкраще протистояти ті проблеми, яка є зараз в Україні, ці пандемії. І не тільки в Україні, а в цілому світі. Найперше, хотів би зазначити, що мене особисто вразило, що
будучи на зустрічі з головою обласної державної адміністрації, а також з прес-секретарем міської ради, склалося дуже чітке бачення, що влада комунікує, що влада хоче спілкуватися, влада хоче почути думку духовенства і думку вірних. Чого не було рік тому? Був ультиматум. Знаєте, але ми можемо зрозуміти, чому. Боялись. Ми можемо зрозуміти, чому таке можливо було. Тому що, коли стається якийсь шок, якась проблема, найперше, людина попадає в такий трохи шок. І вже з часом людина може почати, скажімо, більш ясніше думати. Коли ми говоримо в цьому, про цей момент, ця річ справді дуже сподобалася, що влада питається також думки, а як ви це бачите? Це питання неодноразово ставилося при зустрічах. І це дуже є позитивно, дуже добре. Як ми це робимо? Ми, найперше, особисто я роблю оголошення. Також по всіх церквах Житомирського протопросвітерства і Бердичівського протопросвітерства отці завжди роблять оголошення, озвучуючи ті вимоги карантинні, які є. Очевидно, ми заохочуємо людей носити маски, заохочуємо людей берегтися, заохочуємо людей зберігати соціальну дистанцію, заохочуємо людей, скажімо, хоч в такий спосіб, який тільки є можливо, щоб вони були здорові, щоб зберегти їхнє життя. А вже як будуть поступати люди, це також є їхній вибір. А з нашої сторони ми завжди стараємося зробити все, щоб максимально забезпечити дотримання всіх санітарно-епідеміологічних норм. Дякую. Владика, чи будуть рахувати людей на вході в храми собору? Я думаю, що не буде рахування. Для чого рахування? Ну так просто були ж норми на спочатку на квадратний метр. Я хочу сказати, що за цей рік саме наша паства та всіх вже давно виховалися, як треба себе вести в храмі, як треба і не допускати отих, знаєте, як зразу на початках, і я хочу сказати, боялися чого? Я хочу доповнити. Розгублені всі були. Чи то від церкви йшло, чи то від магазинів йшло, чи то 5-10 на вулиці. А тепер за рік просто вже, як би не було, але якийсь досвід набралися. І тому, я думаю, тут рахування не при чому. Тут головне, що за цей рік ми можемо зараз яркий приклад узяти вербної неділі. Прекрасно всі люди, скажеш їм, всі вийшли із храму, мали дистанцію. І це вже, можна сказати так, в якійсь мірі генеральна репетиція. Так що, я думаю, проблем не повинно бути, але тут треба одне. Слава Богу, зараз цілий тиждень у нас служебний, тому люди приходять до храму, сповідаються, причащаються. А ми, як каже отець Остап, дійсно доносимо до кожного, щоб всі дотримувалися. Тим паче, церква вчить нас всіх, возлюби ближнього, як самого себе. Тому церква все робить для того, щоб паству як зберегти, так і утримати від оцих, можна сказати, хвороб, які не тільки і коронавірусні, і тому подібне. Бо ми запитали на житомирян на вулицях міста, чи збираються вони йти до церкви на Великдень і чи планують відвідувати рідних. Давайте відповіді послухаємо разом. Ну, тому що карантин, звісно, тому і не підемо. Ну, в Бога вірю, мені, звісно, хотілося б долучитися до всього цього. Ну, оскільки така ситуація, то приходиться підтримувати. Чи будете збиратися з родиною на свято? Обов'язково. З самими близькими, самими родними, звісно, своєю сім'єю. Ну, карантин. Я думаю, що так краще буде. З родиною будемо. Прийдуть. Але в узкому колі. Ні. Чому? Тому що карантин. Сім'я зі мною живе, будемо збиратися. Сині обмеження. Чи будете збиратися з родиною на свята? Ну, родина в нас невелика, через те, в принципі, так? Ні, ми не ходимо до церкви. Все-таки вважаю, що це треба вдома, онлайн. Можна купити вже освячено, як в тому році. Це буде доцільніше. Все ж таки, карантин для всіх карантин. З сім'єю можуть якісь дуже близькі люди, дуже близькі, дуже обмежене коло людей. Чисто символічно. Напевно, ні. Чому? Ні. Через те, що треба здоров'я своє берегти і своїх ближніх. Все таке страшно, люди вмирають. Карантинні обмеження. А будете збиратися з родиною на свято? Обов'язково. Зробимо це вдома самостійно, без, як то кажуть, священнослужителів. Скоріше за все, що піду, але буду на вулиці святити. Будемо обмежуватися з приводу карантину. Чи будете збиратися з родиною на свято?
Ну, до мами з'їздимо, все. В принципі, буду, но не пойду в эту толпу, в это все. Выберу удобное время такое, когда мало людей, и только так. Потому что еще плюс мама у меня совсем старенькая. Так что надо и себя беречь, и окружающих беречь. Ось такі відповіді, свідомі відповіді наших житомирян. Запитаємо у владики і отців, присутніх в студії, чи помітили ви відтік людей за цей рік із церкви? Тому що пам'ятаємо, що рік тому була категорична заборона спочатку, потім рахували людей прямо в церквах, а потім люди вже втомилися боятися. Ну, ми це бачимо по ринкам, торговим центрам, громадському транспорту. Ми бачимо, що люди вже не хочуть. А потім була чергова хвиля. У нас осінь була важкою, і весняна хвиля показала, наскільки серйозним може бути карантин. І для тих родин, які зіштовхнулися з проблемою, їх не треба переконувати у рівні небезпеки. Так от, чи позначився карантин і загроза коронавірусу на кількості присутніх у ваших храмах хоч? Зрозуміло, що позначилося, на жаль, для нас церкви теж трагедії. Я скажу, що для кожного священнослужителя якийсь шрам, але остається на серці, тому що ми боїмося в плані тому, що ця паства може згубитися, ця паства може відійти, бо це теж велика спокуса. Але в той же момент ми наголошували і наголошуємо, що ми завжди з народом. Церква з народом, і вона переживає. В наших церквах з благословення предстоятеля блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської всієї України, виголошуються прохальні молитви додаткові, а також і молитва читається проти епідемії. І я вважаю про те, що дійсно цей онлайн, що в нас зараз є, для хворих, я, наприклад, виступаю тільки за, тому що немічні люди, тим паче, а хто із захворів, але, знаєте, звикли до храму Божого ходити, це радісна новина почути Слово Боже. Але я наголошую, щоб не зловживати. Бо онлайну ми не поїмо, онлайном, як би не було присутності з рідними і з нашими з близькими, він не може бути, як кажуть, дуже довготривалим. Ось, Остапа, яка позиція вашої церкви, чи кличете ви вірних в храми на Великдень? І щодо втрат, то щирі співчуття греко-католицькій церкві на Житомирщині, тому що ви понесли надзвичайно величезну втрату, пішов в інший світ до Бога, отець Віталій, тому щирі співчуття вам і всім, кому він був наставником. Що кажете людям, чи кличете їх на службу Божу? Бачите, дякую найперше за співчуття. Насправді, отець Віталій був дійсно наставником, який для багатьох людей був таким духовним провідником, яких він провадив. Чи ми кличемо людей на Великдень, бачите, маємо сказати те, що храми, очевидно, будуть відкриті. Але, як я вже попередньо казав, ми наголошуємо на тих обмеженнях, яких є. Хотів би зазначити, що з перших днів карантину, який ще почався трошки давніше, ми старалися якнайшвидше впровадити онлайн-трансляції в наших богослужінь, щоб люди, які не можуть бути присутні з тої чи іншої причини, а хотіли би, щоб бодай в такий спосіб єдналися з церквою. Блаженніший Святослав свого часу також уділив диспензу, тобто звільнення, щодо обов'язкового відвідування вірними храму у неділі та свята, які є хворими, чи які особи, які є старші 60 чи малих дітей. Але ми також говоримо про те, що якщо хтось не може відвідати храму, він може бути також на онлайн-трансляції присутній. Якщо не може бути і на онлайн-трансляції присутній, то мав би хоча б помолитися годину молитви будь-якої, яку він вибере саме у недільний день чи в святковий день. Храми наші, очевидно, будуть відкриті, але з тими обмеженнями, які є передбачені державою. Тобто, лежання на дивані з вірою у серці ніяк не замінює труд, працю молитовну. Абсолютно не замінює. Також, бачите, ви дуже цікаву фразу сказали в лежанні на дивані. Бачите, коли є онлайн-трансляція, лежати на дивані не варто. Ось. Варто і бути так само, якби ми були в церкві в святковій одежі, найкраще вдягненим, і бути повністю присутнім на тій молитві, які є. І молячись так, якби ми молилися в самому храмі. Угу.
Отче Сергію, так от з приводу, чи кличете ви людей до храму, як роз'яснюєте, кому можна на Великдень лишитися вдома і дивитися трансляцію? На мою думку, чисто моя думка, що варто лишатися вдома тим, які, знаєте, йдуть тільки, щоб освятити пасхальні кошики. Тому що, якщо це все формально... То це можна зробити і в день? Можна. Без черг, правда? Можна зробити, так. Да. А то, щоб так прийти, знаєте, і не відчувати суті свята, не переживати, ну, тут трішечки буде навіть несправедливо по відношенню і до Бога. Зараз ви торкнулися дуже важливого питання. Справді, Великдень приводить до храмів людей, які там з'являються один раз на рік. Ну, двічі, ще, може, по воду приходять освячено. Тобто, споживацький інтерес, коли людина приходить по щось. Що кажете ви людям, які приходять просто освятити кошики? Покайтеся, добра вже не буде. Ого. У нас одна хвилина в першій частині. Отець Стефан, отець Остапе, з приводу освячення кошиків, як ви розтягуєте в часі цей процес, аби не було скупчення? Бачите, ми стараємося збільшити кількість сесій. Очевидно, якщо ми говоримо саме про посвячення Пасхи, про посвячення Пасок. І таким чином розтягується, скажімо, збільшується кількість сесій посвячення. Але, тобто, і також це дає можливість людям не мати скупчення. Угу. А коли починаєте освячувати, отче Сергію, ви Пасхи, кошики? Велику суботу з 12-ї години дня. В усіх храмах? В усіх храмах міста. З 12-ї години до котрої в суботу? До святкової полуночниці. Тобто до 23-ї години. З 12-ї дня до 23-ї години можна спокійно святити всім бажаючим біля храмів. А Владико, як у вас? Ваш храм? Практично в нас так само. Це вже, знаєте, така традиція нашої, як кажуть, Житомирщини, особливо міста Житомира, що з 12 годин дня практично всі храми починають освячення пасок. Не можна це зробити абсолютно з дотриманням, спокійно усіх так, карантинних вимог. Так, так. Зараз ми йдемо на коротеньку рекламу, в другій частині ми поговоримо про те, а як же ж підготуватися до свята. І це точно не про вимиті вікна, це про душу. Як її вимити? Вітання усім, хто доєднався. Це відкрита студія на телеканалі СК1. Сьогодні ми говоримо про підготовку до Великодні. В другій частині на цьому і зосередимося. А як же ж підготувати себе, свої душі, не тільки у селі, до свята і свят? З чого починати? Владику, з чого починати підготовку до Великодні? З душі – це молитва, а з тіла – це є піст. Якщо розібратися так із Біблії, тобто Святого Письма, то саме перша заповідь, яку Бог Творець дає Адаму і Єві – не їж заборонено плоду. Тому вже це говорить про те, що піст ми не повинні відкидати, бо й сам Спаситель 40 днів постився. Ми знаємо і про те, що і в Старому заповіді багато, скільки було горя в єврейського народу, і саме через піст вони очищалися, і Бог пробачав їм їхні гріхи. Тому, як сказати так, по-побутовому, навіть до народу, я звертаюся, а яка ж буде користь, якщо ви не постилися і прийшли, і освячуєте те саме м'ясо, молочні продукти – і так далі. Яка користь, яка радість вам, якщо ви навіть той тиждень чи два не могли, як кажуть, взяти і стримано себе вести відповідно до їжі? Я не говорю вже про те, що треба і посповідатись, і причаститися, і нам посилено дійсно молитись. Тим паче, коли в нас зараз сьогодні випробування всесвіту. У нас дві війни на так? Сході і коронавірусна, а ще й в душах та, яка не спиняється ніколи. Отче Сергію, вам дуже складне питання. Як не їсти один одного у піст? Тут потрібно брати приклад самого Христа. Господь на протязі свого земного життя, він показав, як потрібно жити, щоб не їсти один одного, як потрібно відноситися до тих, хто злословлять, да, до тих, хто нехороші речі творять по відношенню до людей. Ну, скажімо, до прикладу. Господа розпинали, Господь
не роптав, Господь не осуджував, не злословив, а сказав прості слова. Отче, прости їм, тому що не знає, що творять. Ось період Великого посту, владика сказав, що це час молитви, добрих справ і час покаяння. І остання фраза, яка прозвучала владики, що покайтеся, бо добра не буде. А я хотів би сказати, покайтеся і добро буде. Тому ось не їсти один одного, знаєте, покійний предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Володимир. Це ще крилата фраза, да? Головне в пісні – їсти один одного. І якщо ми будемо дивитися на кожну людину христовими очима, то ми не будемо їсти її. А якщо ми будемо, знаєте, от, формально називатися християнами, а жити не по-християнськи, ну, це ми будемо гірше псів. Дякую за такі яскраві приклади. Доповнюйте, отче. Як не їсти один одного. Така фраза зрозуміла всім абсолютно, тому що можна поститися, дотримуватись церковних таких канонів зрозумілих і при цьому демонструвати цю свою умовну святість і входити в конфлікти постійні. Тому що їх дуже багато у нас таких провокацій довкола, починаючи з тролейбуса і робочі побутові якісь моменти. Як навчитися стримувати себе? Давайте почнемо. Ви живі люди, от чесно, до вас приходять всі своїми гріхами, але ж ви так само піддаєте цій спокусі. Чи легко вам поститись? Як ви долаєте ці виклики? І що кажете іншим на оце прохання, як навчитись не їсти один одного? Тобто одне виходить з іншого. Бачите, знову ж таки, мусимо на початку знову зрозуміти, де є причина, коли ми їмо одне одного, так образно кажучи, очевидно. Причина всього є гріх і людський вибір. Бачите, в Старому Завіті є одна така цікава фраза. Каже Господь, дві дороги кладу перед тобою, добро і зло, вибирай добро. І наше завдання – навчитися в житті вибирати добро. Але бачите, тут є така проблема, що людина від злого духа має постійно спокуси, які постійно приходять. І завдання людини під час, зокрема під час посту, намагатися, щоб ближче бути з Богом через те, що старатися уникати в своєму житті тих гріхів, особливо тих гріхів, які, наприклад, людина робить часто, так, і також інше. Другий момент, про який би хотів сказати, поставити Христа в своєму житті дійсно на перше місце. Бачите, ми часто на перше місце ставимо щось інакше. Деколи ми ставимо, хтось ставить людей, тих чи інших, друзів, знайомих, приятелів, хтось ставить працю, хтось ставить ще щось. Але що стається, коли ми ставимо щось на перше місце, крім Бога? Стається те, що людина стає поневолена. Бачите, тут було сказано в тій студії, що Пасха означає, також переходить від слова «Песах», це єврейське слово, де свого часу ізраїльтяни від тілесного рабства, від тілесного фараона втікали до тілесної свободи, так, в землю обітовану. А завдяки Воскресінню Христовому ми втікаємо від духовного рабства. Духовне рабство ми попадаємо тоді, коли ми є з гріхом. А коли ми починаємо поривати з гріхом, і коли ми ставимо Бога на перше місце в своєму житті, тоді всі інші речі в нашому житті стають правильно по правильних пріоритетах. І коли Бог є на першому місці в нашому житті, ми любимо свого ближнього, ми шануємо членів своїх родин. Бачите, карантин зробив доволі цікаву річ. Можливо, ми всі кажемо про мінуси. Є один цікавий плюс. Знаєте, карантин нас, не мов би, заставив бути в нашій домашній церкві, вдома, бути сім'єю. Бо деколи ми так часто привикли ховатися від наших рідних, від наших друзів, робота, зайнятість. Але карантин, знаєте, цікаво, але він багатьох заставив лишитися в сім'ї і подивитися на того, хто є біля тебе. Почати проявляти любов до самих ближчих людей. Почати не тільки з ними бути десь на відстані, а бути прямо тілесно. Щоб не їсти одне одного, важливо найперше поставити на перше місце в своєму житті Ісуса Христа, Бога. Так? Тільки коли ми це зробимо, друге
поривати з гріхом, що є свідомим добровільним переступленням Божої волі. І третє, тільки тоді почнемо, Господь допоможе нам любити свого ближнього. Дякую. Владико, чи легко вам дотримуватись посту? Чи часто ви переживаєте спокуси, як долаєте їх? Стосовно посту, то легко. Тому що вже, знаєте, за стільки років, а з дитинства бути в храмі Божому, тому це вже тільки є практика і досвід. Ну, щодо спокус, то зрозуміло, ми живемо в такий світ. Це не світ 90-х років, не 70-х. Ми живемо в атомному світі, коли все швидко дається або швидко не дається, і тому є всілякі переживання. Але якраз письмо, воно в будь-якому віці, якому ми не жили, воно нам тільки дає одне ствердження, покуту, яку ми повинні покутувати, і все прощення. І тоді, я думаю, набагато буде легше, якщо ми дійсно будемо одне одному прощати. А щодо, знаєте, цих спокус, вони всі є тимчасовими. А тимчасові – це означає, що спокуси. Якщо ти покутував свої гріхи, то ти відходиш, і легше це все сприймається в цьому. І ті випробування, які даються нам у нашому житті, це тільки нас повинно загартовувати. А для того є священство, куди люди приходять, куди люди сповідуються, а де священники дають саме свої ті пастирські настанови. Тут звучало не один раз, що головна суть підготовки до Великодня – це молитва і покаяння. Покаяння – це сповідь, як готуватися до сповіді. Що скажете тим, хто ніколи не сповідався, хто говорить про те, що як прийти, розказати про чужій людині, про те, що на душі, щоб це не зводилось до формального переліку усіх можливих гріхів, ну, можливо, за винятком тих, яких категорично немає, і виконати формально цю пропускну функцію для того, щоб бути допущеним до таїнства причастя. Як готувати? З чого починати? Потрібно спочатку усвідомити, що кожен гріх є язвою для душі. І та людина, яка хоче приступити до таїнства сповіді, ви знаєте, от відчуваєш якийсь страх людини перед священником. Зразу думка, про що подумає священник, який я почну розповідати про все. І всі знають. Да. Але ж, ну, можливо, здивує, але поки коли священник відчуває щиру сповідь, то навіть виникає симпатія до людини. Тому що ти навіть дякуєш людині, що вона настільки щирою, знаєте, не просто назвала там, ну, такі два списки. Рівня, да? От грішний всім або нічим не грішний. Угу. То дуже страшно, коли людина не бачить своїх гріхів. Ось коли я навчався ще в семінарії до академії, то викладач говорив, що якщо не бачите своїх гріхів, да? Створіть невеличкий скандал в сім'ї. І матушка розповість про всі твої гріхи. Який гарний приклад. І, всім зрозуміло. Діє. Діє? Матушка вас сповідає, нагадує, да? Допомагає готуватися до сповіді. Підказує мої недоліки, хоча деякі я сам бачу. І ось задавала питання попереднє, ну, чи тяжко постити. В її, що стосується їжі, так. А очима, язиком, ну, дуже непросто. Угу. Тому, ось, повертаючись до сповіді, хотів би сказати, що дивіться, коли людина приходить до таїнства, вона має зрозуміти, що якщо вона щиро покається в своїх гріхах, який би вона гріх не створила, за щирість Господь прощає. Хочу навести один приклад, як, здається, в одному з відомих монастирів, Сінайський, напевно, монастир це був, ось, і було ведіння одному преподобному сповідь однієї жінки. І під час кожного виявлення гріха виходила з вуст невеличка змія, але при цьому показувалася голова великого змія, яка так і не вийшла. І коли священник прочитав розрішительну молитву, цей преподобний, який спостерігав, він, ну, з ужасом побачив, всі змії маленькі назад війшли в людину. Він пояснює, що людина каялася в дрібних гріхах, але при цьому був якийсь гріх, такий, знаєте, ну, страшний, смертний. І людина посоромилася визнати цей гріх, покаятися в ньому. І Господь за нещирість не простив ні одного гріха.
дуже важливо бути щирою людиною в момент сповіді. Можна там, скажімо, заховати якийсь гріх, да, там, перед священником. Ну, перед Богом ми ж нічого не сховаємо. Тому людина просто має довіряти і священнику, тому що це теж довіра. Да? Людина кається, якщо священник, скажімо, після сповіді розкаже про якийсь гріх комусь там із собратій чи іншим людям, то він вже, ну, не має права бути священником. Тому що це таїнство, тайна, яка не розголошується. Тому що людина просто має знайти в собі сили і, знаєте, хоч трішки от сокрушитися своїм серцем і пролити от кілька сліз оцих покаяних. Тому що Господь благі намірення цілує, одобрює. Якщо є вже цей благий намір от покаятися, прийти до храму, да, посповідатися, алілуя. Отче, Остапе, чи будете ви доповнювати про сповідь? Знаєте, сповідь є справді велике тайне спасіння. Коли говоримо про таїнство, що таке таїнство? Таїнство – це видимий знак невидимої благодаті. Хочу тільки підкреслити, підтримуючи владику, отця, що сповіді не треба боятися. Священники теж сповідаються. Єпископи теж сповідаються. І ми також приходимо до сповіді і просимо Бога пробачення за наші гріхи, за наші провини. В сповіді вартує пам'ятати дуже серйозну річ, що Бог чекає нас, як люблячий батько. Чекає нас, щоб обійняти. Чекає нас, щоб простити. Чекає нас, щоб відновити. Знаєте, Господь в сповіді прощає людині всі гріхи. І саме ця сповідь є можлива завдяки цьому воскресінню Христа, про яке ми сьогодні говоримо. До сповіді, очевидно, треба приготуватися. Треба до сповіді йти готовим, попередньо згадавши ті гріхи, які людина десь поповнила від своєї останньої сповіді, збудивши за них щирий жаль, а також постанову поправи. І коли людина приходить до сповіді, треба не боятися, вірити у Божу любов до неї, що Бог її любить, що Бог її ніколи не залишить, що Бог як тато, який чекає, щоб простити, щоб обійняти наново своє дитя. Дякую. Така приємна атмосфера зараз створилася. Я ще раз сподіваюся, що наші глядачі це відчують, і в кожного щось зашивалося десь в серці, в душі, тому що це, мабуть, найцінніше – почути, відчути себе, свій стан. Владико, в нас, ми зараз посередині Страсного тижня, середа, той день, коли сталася велика зрада, яка закінчилася розп'яттям Христа, Ісуса Христа. Дуже коротко нагадайте, що сталося в середу, четвер і п'ятницю? Саме Святе Євангеліє описує прекрасні ці моменти, хоча й жалісні, але ми ще їх називаємо страсті. І дійсно, ми бачимо якраз два тут аргумента. Один аргумент в середу про те, як дійсно були з Спасителем учні, тобто апостоли, і як один із зрадив і саме спокусився на грошах. Але ми знаємо і про те, що Старий Заповіт якраз говорить про це, коли саме прообразом цього служив, і як зрадили Іосифа. Не зрадили, а вірніше продали Іосифа за 30 срібників. Тому ще і Старого Заповіту, але треба було цього чекати. Ми знаємо в четвер це якраз і про Тайну Вечерю, про те, як Господь умиває всім ноги, як Він саме показує свою іменно оту, можна сказати, смиренність і любов до свого ближнього, що нам, на жаль, трохи бракує. Ну, за п'ятницю то зрозуміло, розіпни, і ми вже бачили по факту, що це розіп'яття Христа, і саме, де було два розбійники, один з розбійників був по лівицю, інший по правицю, по лівиці докоряв Спасителеві, а інший просив прощення. А Спаситель дав відповідь: віднині зі мною ти в раю. А ось ці три, як кажуть, дні, але вони повинні для нас бути зворушливими, вони повинні бути плачевні в нашому серці, адже ми на вербну неділю дійсно Спасителя прославляємо, коли нам дуже добре, а коли в нас якісь є моменти такі проблематичні, життєві, то ми можемо і сказати розіпни, тобто докорити, як отий розбійник, полівити.
дивицю. Тому я думаю, саме нам також треба наголосити ще й на тому, що тайна вечеря, тому хто має бажання, ще не посповідався, не причастився, треба довиконати до Святої Пасхи і посповідатись, причаститись, особливо у четвер. І ще доповню, що в нас, на жаль, бувають такі люди, які нам ще можуть докорити, а що я повинна чи повинен іти до священника. Але гортати сторінки Євангелії, то сказано саме при воскресінню Христа, де саме Христос сказав до учнів своїх, а ми є послідовниками, прийміть Духа Святого, кому відпустити гріхи, тому відпустяться. Кому залишити, залишиться. І це все є підкреслюєм Святої Євангелії. Тобто це не є якісь видумки священнослужителів. Отак нам хотілося, бо інші докоряючи тим, що вони хочуть нас там тримати і так далі. Ні, ми є слуги Божі. І ми саме перші, які є виконавцями Святого Письма. На Верну неділю дитина поставила питання, воно очевидне, і саме діти вміють ставити питання, які в корінь. Як сталося так, що люди, які кричали на Верну неділю Осана Вишньому, через менше, ніж за тиждень, кричали «Розпни, розпни!» Тут сьогодні середа так само зрада. Природа цієї зради. Можливо, без зради Іуди не було б і воскресіння. Як пояснюють святі отці, як тлумачите ви цю зраду? Тут потрібно звернути увагу на те, що зрада була не лише від Іуди. Також зрадив Христа і апостол Петро, причому тричі, ще й з клятвою. Але різниця між ними, що Іуда зрадив і пішов повісився. Да, він розкаявся, але ж потім пішов повісився. А апостол Петро, він розкаявся і заплакав. І Господь прийняв його покаяння. Ось. А що стосується людей, які говорили Осана, Осана, а потім кричали диким голосом «Розіпни його». Розумієте, євреї, вони чекали Месію Христа, але вони чекали, що він їх визволить від римської окупації і подарує їм незалежність. Ось. А Господь от своїм входом в Єрусалим, це взагалі впродовж свого земного життя, починаючи від народження в холодній, темній печерці, да, свідчить, що він прийшов не для утвердження земного царства. Говорить, що царство моє не від світу цього. І тому він в'їжджає навіть в Єрусалим не на коні, да, а на ослику, як, ну, скажімо, смиренний паломник, да, а не як тріумфатор і переможець. Тобто, грубо кажучи, люди в той час чекали земного царя, сучасною мовою, зрозумілою такого політика який воїн, врятує, це був цар небесний. Так, зовсім інша історія. У нас залишається 7 хвилин, десь приблизно. Можливо, я доповню в цьому ключі, тому що перейдемо вже на такі формальні речі. Отче. Знаєте, продовжуючи думку отця, хотів би ще одну річ сказати. Ми дивимося на людей. Але за промови подивитися на Ісуса. Як він ставиться до них? Як реагував? Да? Знаєте як? З любов'ю. Він любить і тих, хто кричали «Осанна», і любить тих, хто кричали «Розпни». І за них він, і за кожного з нас, тут присутніх, за мене особисто також, він віддав своє життя. Тому, беручи до уваги то все, що ми тут сказали, це велике свято Божої любові до кожної людини, яке справді робить нас свобідними, яке справді робить нас вільними від гріха, від цього одного з найбільших ворогів наших, який пропонований нам Злим Духом. Тому за це Богові велика вдячність є. Дякую. Я щиро дякую за щастя бути сьогодні в цьому ефірі і переживати ці особливі моменти і чути представників різних конфесій, але в одному ключі. Переходимо до формальних речей, до яких часто зводять святкування Великодня люди. Збирання великодного кошика. Чого 5 хвилин лишається, мені нагадують. Дуже коротко, щоб ми встигли на вітання перейти. Давайте коротко, головне, що гріх класти в кошик? Тому що окрім Пасхи і яєць, люди кладуть багато всякого. Що гріх класти в кошик? Отче Сергію, чи ви благословляєте все, що хочете? Ні, гріх класти в кошик те, що шкідливо для здоров'я. Алкоголь? Ми часто бачимо вино, когор святять люди. Можна вино?
Заборонено те, що шкодить. Якщо, скажімо, кавур приносять, ну, взагалі забороняється вносити в храм м'ясо. Да? Тому от чому корзинки стоять на вулиці. А що стосується вина кавура, я глибоко переконаний, що всі, хто ставлять кавур в корзини, вони його не споживають. А що вони? А споживають міцніші напитки. Ага. Що робити з залишками їжі освяченої? Дуже коротко, будь ласка, тому що ну, виконавши ритуал освячення, побувши присутнім поза службою, окрім тих людей, які справді розуміють глибинне значення, що робити з залишками? Поясніть. Бачите, коли ми говоримо про залишки їжі, знаєте, якщо є залишки їжі, яка була благословенна, її можна закопати десь, щоб, скажімо, вона не була якимось чином... Смітник не можна? Я би не рекомендував цього робити, абсолютно, в даному випадку. Також хотів би ще наголосити, знаєте, дуже часто, я думаю, що в пасхальних кошик було би добре покласти паску і крашенки, а все інше вже за людське бажання. Очевидно, хочу погодитися разом з отцем, що алкоголю не варто було би класти в паску, скажімо, в наш пасхальний кошик, оскільки кожна страва, то, скажімо, кожне все, що є в кошику, має якесь значення. І це, скажімо, до цього варто прислухатися. Також дуже важливо є пам'ятати про те, що Пасха – це не тільки посвятити кошик з Паскою. Пасха – це щось набагато більше. І не вистачить є посвятити тільки кошик з Паскою. Щоб пережити добре Пасху, знаєте, треба піти з Христом на Голгофу. Треба пройти ті всі вулиці, які він проходив, і де на нього плювали. Треба побути біля того Христа, на якому він висів. Так? Треба бути свідком його воскресіння. Для чого це все говорю? Пасха Христова має на меті, щоб ми його зустріли особисто. Щоб вона не звелася тільки до посвячення кошику в церкві, так? Але щоб вона звелася то, що ми зустріли Бога в своєму житті, що ми зустріли Христа. Дякую. Виходимо на фінал. Ваше звернення до людей і така фіналізація сьогоднішньої розмови. Внесіть в ці слова те, що вважаєте за потрібне, нагадати людям про значення і цього тижня, і що ключовим є в підготовці, і на порозі свята. Владико, давайте почнемо з вас. Ваше адресне звернення до ваших прихожан. Дорогі браті і сестри, я вітаю вас із наступаючим Великоднем, бажаю здоров'я, щастя, Божого благословення, і не забувайте творити добро, а це означає милостиню. І окрім цього, прошу вас, щоб ви всі санітарні норми дотримувалися, а також знали, що цим самим ви якраз виконуєте заповідь «Возлюби ближнього, як самого себе». Добра, щастя, і нехай наша українська держава процвітає. Дякую вам. Отче Остапе, ваше звернення, ви маєте хвилину, щоб звернутися до прихожан. Христос воскрес! Дозвольте привітати кожного з вас світлим праздником Воскресіння Христового. Нехай воскреслий Христос прийде у ваше життя. Нехай його наповнить. І нехай його зустріч з вами переміни кожне життя. Нехай Господь вас у всьому благословляє. Христос воскрес! О, істинно воскрес! Отче Сергію, ваше звернення до прихожан вашої церкви. Від імені керуючого Житомирської єпархії, високопреосвященнішого Никодима, митрополита Житомирського, Новоград-Волинського, також особисто від себе, хочу привітати всіх вірних із святом і святожеством і сторожеств, світлим Христовим Воскресінням, побажати всім пасхальної радості, миру, добра, Божого благословіння. І дай Боже, щоб проживали ми це земне життя, як подобає. Христос воскрес! Воістину воскрес! Дякую вам за цю розмову, душевно, щиро, часто до мурашок. Сьогодні в цій студії був владика Володимир, отець Сергій, отець Остап. Я сподіваюся, що вас почули всі і кожен. Ну що, Ісус Христос зробив неможливе для нас. Він своєю смертю подолав смерть, а від нас вимагається набагато менше. Дотримання всього 10 заповідей. Одна з ключових – полюби ближнього свого. І в Великодну ніч ця любов може проявитися в елементарному. В масочці поруч із пасхою.
маскою і крашанками. Світлої, великодної радості усім нам, міцного-міцного здоров'я і добра. І до зустрічі на СК1.